Усіх вітаю, усіх учасників, які вже долучилися до нашого вебінару. Тема сьогоднішнього нашого вебінару – це доступна освіта з працевлаштуванням в Канаді. І його буде нам проводити люб'язно представник Ніагара коледж в Торонто Анна Крапівка. А мене звати Анна, я представник освітньої агенції «Леман Стаді». І ми допомагаємо студентам вступити у закордонні виші, в принципі, не тільки в Канаді, а також в інших країнах. Тому, якщо в когось будуть якісь запитання, ми всім допоможемо і проконсультуємо. Якщо під час вебінару в когось будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в чат, і ми в кінці на них відповімо. Можливо, ще чекаємо хвилинку-дві, ще якісь учасники долучаться, і будемо розпочинати. Всім добрий день. Добрий день, Анна. Так. Анна нам детальніше розповість та презентує Ніагара коледж в Торонто. Тому, власне, якщо у вас будуть запитання по програмах, по навчанню, будь ласка, пишіть в чат, і ми на все відповімо. Ми сьогодні будемо розглядати популярні бізнес-програми, кар'єрні перспективи в Канаді, життя, власне, в Торонто. Порозглянемо особливості вступу. Тому, думаю, буде цікаво. Всім привіт! Дуже дякую, Аню, за таку невеличку презентацію мене. Але все одно скажу трішки про себе. Мене теж звати Анна, як ви вже знаєте, то я представляю Ніагара коледж Торонто. Це державний навчальний заклад, який розташований у самому центрі великого міста Торонто у Канаді. Та це вуз, який би був заснований двома канадськими вишами. Перший виш, котрий має відношення до нас, це Ніагара коледж, основний кампус, який знаходиться біля Ніагарського водопаду, котрий знають всі, я вважаю. А другий коледж, який відноситься теж до нас, це Toronto School of Management, це приватний навчальний заклад. І ось в цьому симбіозі народився Ніагара коледж Торонто, це кампус Ніагара коледж у серці великого міста. Я сьогодні буду розповідати вам про Канаду, про життя, та насамперед моя головна ціль сьогодні відповісти на ваші запитання, які у вас є стосовно навчання у Канаді, бо я знаю, що українці полюбляють Канаду, та це дуже популярний напрям для навчання студентів з України. Тому Канада трішечки лояльніше відноситься до наших абітурієнтів. Ми даємо деякі стипендії на навчання у нашому закладі. Ну, це все буде по порядку. Презентація сама буде десь, може, хвилин 25, а потім я буду рада відповісти на ваше запитання. Одраз хочу сказати, що моя українська не така вільна, та іноді я можу переходити на російську, тому зарані вибачаюся за мій такий суржик, скажімо так, але я буду намагатися розмовляти з вами українською, щоб вам було легше. Окей. Коли ми говоримо про наш заклад, то перше, що хочеться сказати, це наш такий девіз. Your road to success starts here. Ваш шлях до успіху починається тут.
Чому так? Я вважаю, що освіта – це наш перший ступінь у саморозвитку. Все залежить від нашої освіти. Куди ти пішов навчатися, яку програму ти обрав, у якій країні ти навчаєшся, яку ступінь освіти ти отримуєш. Це все потім має вплив на вашу кар'єру, на ваше життя, на ваш прибуток та на ваш, кажімо так, сімейний спокій. Тому освіта – це дуже важна річ, на яку треба звертати увагу, особливо на моменті, коли ви приймаєте рішення щодо навчального закладу. Про Канаду. Про Канаду не буду довго розказувати, бо якщо ви тут, ви вже знаєте, що Канада – це країна класна, відкрита, така ось вона класна за своїм рейтингом, якістю життя. Це країна, у якої ти почуваєшся комфортно. Це країна, куди ти приїжджаєш і ти відчуваєш себе своїм серед чужих людей. І це дуже круто, бо я вважаю, що на сьогоднішній день, мабуть, ні одна інша країна світу не дає ось таке почуття. Чому? Тому що Канада – це країна іммігрантів, країна, яка говорить про це відверто. Усюди приїжджають люди з різних куточків світу, тому ви можете знайти собі друзів та колег дійсно з Австралії, з Шрі-Ланки, з Бразилії і тому подібне. Щодо освіти у Канаді, Канада завжди входить до топ-3 кращих освітніх систем світу, бо Канада дуже гнучка та дуже продумана у цьому сенсі, бо у Канаді вища освіта, вона поділена на університети та на коледжі. Коли ми з вами говоримо про університети в Канаді, то це навчальні заклади, які готують фахівців за напрямами більш дослідницького характеру. Наприклад, вчителів, наприклад, юристів, медицина. Тобто те, що потребує якоїсь теорії, яких випробувань і так далі. Це про університети. Якщо ми говоримо з вами про коледжі, то коледжі, вони мають напрямок більш прикладний. Тобто, якщо ви хочете навчати IT-спеціальності, якщо ви хочете вивчати бізнес, гостіювання, якщо ви хочете навчатись на медсестру, наприклад, або на якісь творчих спеціальностях, наприклад, танці або малювання, то це про коледжі, бо коледжі мають практичне підґрунтя та дають студентам максимум практики та менше теорії. Ось так от виглядає система освіти, якщо говорити дуже коротко. Тобто, якщо ми говоримо про студентів, які хочуть вивчати мистецтво у цілому, якусь історію мистецтва, то це про університети. Якщо студент хоче навчатися малюванню або графіки, ілюстрації, то це про коледж. Чому Торонто? Чому коледж розташований у Торонто і чому ми говоримо сьогодні про це місце? Це місце – фінансова столиця Канади. Тут розташовані усі фінансові центри, стартапи, все, що пов'язано з швидким ростом бізнесу, це все розташовано у Торонто. Коли ми говоримо про молодих спеціалістів, коли ми говоримо про студентів, які хочуть кар'єрного зросту, які хочуть якогось саморозвитку, то це ідеальне місце для вас, бо
Всюди приїжджають щорічно люди з різних країн. Якщо ви будете дивитися на статистику, то ці цифри говорять, що 200 національностей проживають у Торонто, то люди розмовляють 160 мовами тут. Це така, як у казочки, рукавичка. Люди приїжджають, складається такий міжнародний досвід у всіх компаніях, і якщо ви мали можливість навчатися в Канаді, далі працювати в Канаді, ви зможете далі працювати у будь-якій точці світу, бо у вас є міжнародний досвід, ви можете працювати з людьми із різних країн. Завжди перевожу приклад на себе, бо зараз я працюю на канадський вищий заклад, та у мене в команді є люди, які вже канадці у 3-4 поколінні, в мене є менеджери з США, в мене є колеги, які займаються маркетингом з Бразилії та Індії, в мене є IT-департамент, який також з Перу, з той же Індії, Шрі-Ланки, фінансовий відділ працює, у нас є партнери у Великобританії, тобто в нас працюють люди з різних країн, у кожного є свої якісь культурні звички, або, як ми кажемо, майндсет, таке мислення, так? І це трохи іноді відрізняється від нашого звичного розкладу та як ми це бачимо. І тому, коли ти працюєш у такій компанії, тобі далі буде легше почати роботи десь ще, або перейти на іншу компанію, на іншу галузь. Це дійсно такий класний момент, котрий закаляє тебе і готовий до твого майбутнього. Тому Торонто – це класний варіант для студентів, бо ви можете навчатися англійською тут, ви можете легально працювати в Торонто, коли ви студент. Коли ви студент, ви можете працювати 20 годин у тиждень під час навчання, це легально. Тобто ми називаємо це part-time job. Коли у вас канікули, ви можете працювати 40 годин на тиждень, що дорівнює нормальному графіку роботи full-time. Тобто можливості у студентів є, якщо ми будемо говорити далі про можливості після закінчення навчання, то там теж є інформація про роботу, тому продовжуємо далі. Ось казала про працевлаштування, але трошки хочу зазначити цифри, на що можуть претендувати студенти. Студенти можуть претендувати на заробітну плату десь у 14 канадських доларів, не американських, канадських. За досвідом моїм можу сказати, що студенти можуть спокійно заробляти десь 1000 доларів у місяць, навіть не працюючи усі 20 годин на тиждень. Наприклад, мої студенти, мій чоловік, вони заробляли десь 1300 американських доларів, що десь приблизно 1500 канадських. Цих грошей достатньо для того, щоб покрити ваше або проживання та ваші якісь роздрібні доходи, наприклад, купити нову річ. Також ви можете витратити ці гроші на якісь поїздки до Нью-Йорку, наприклад, у інші провінції, або ви можете покривати свої харчування, свої додаткові якісь доходи та відкладувати гроші. Тобто все залежить від вас. Звісно, покрити цими грошами ваше навчання повністю не вийде, але частково покрити ваші витрати – це зовсім це реально. Ось, що стосовно життя у Торонто,
Багато студентів, хто кажуть мені, що Торонто – це дуже дороге місто. І да, і ні. З точки зору нерухомості, якщо ми кажемо покупки нерухомості, так, Торонто – це дороге місто. Але якщо ми кажемо про оренду, то зараз, після карантину, оренда коштувала не так дорого, як то було до карантину, бо зараз зняти собі кімнату в резиденції можна десь від 900-500 канадських доларів. Тобто це десь приблизно 800 американських. Якщо ми з вами говорили, що реально заробляти 1000 доларів американських, тобто ось ці гроші можуть піти на покриття вашого проживання. Харчування десь коштує 200-500 канадських доларів, залежить від студента, бо деякі студенти харчуються у кафешках, у барах. Взагалі-то хлопці витрачають більше, ніж дівчатка. Але середній чек, я би сказала, якщо ви готуєте вдома, іноді заказуєте собі піцу, це десь 350 канадських доларів. Канадський долар на сьогоднішній день до української гривні – це 22 гривні за 1 долар. Тобто я не дуже сильна у цифрах, але десь на харчування у вас вийде 7 тисяч гривень у місяць. Для великого міста та в співвідношенні до заробітної плати, яку ви можете отримувати у Канаді, це дійсно невелика сума. Та в мене були студенти, які навіть тратили менше, тобто, наприклад, 250 доларів, це теж реально 200 доларів. Все залежить від того, що ви собі купляєте. Телефон, інтернет, 50-80 канадських доларів на місяць. Я би сказала, що це цифра трішки завищена, бо телефон можна брати і за 10 канадських доларів з інтернетом. Наприклад, якщо ми говоримо про інтернет, то інтернет взагалі-то завжди входить до вартості вашого проживання. Я казала про резиденцію, але не сказала, що таке приймаючі сім'ї. Приймаючі сім'ї – це коли ви орендуєте кімнату у людей, у яких такий великий дім, у них є вільні кімнати, наприклад, діти стали дорослими, уїхали жити у свій будинок, та кажемо так, хату треба обслуговувати, витрачати на неї гроші, тому ці кімнати йдуть в оренду студентам. Тобто ви можете орендувати кімнату у канадців та жити з ними. Це дуже крута опція для студентів, які тільки що приїхали до Канади, особливо якщо ви школяр, або дорослий студент, котрий хоче трішки зекономити на проживанні, бо такі кімнати коштуватимуть від 600 канадських доларів на місяць. І взагалі-то це дуже класні варіанти, бо у вас є своя кімната, своя спальня, іноді є кухня своя, але буває так, що ви користуєтеся кухнею вашої приймаючої сім'ї, та ванна, туалет взагалі у більшості випадків на одну чи дві кімнати для студентів, ось ті, хто орендує. Тобто ванною ваших хост-фемелі ви не будете користуватися. Такий інтересний варіант, якого немає в нас, але є у Канаді. Казала трохи про порівняння. Порівняння робила на основі свого досвіду. Була і в Ванкувері, була і у Торонто. Можу сказати, що ці
города, вони дуже відрізняються від один одного. Бо Торонто, як сказала, такий прогресивний, Торонто про бізнес, про якесь досягнення чогось. Ванкувер, він такий більше спокійний, він такий от більше з природою пов'язаний, люди там займаються йогою у парки та нікуди не поспішають. Торонто дуже динамічний, і я б сказала, що це місто, яке може захопити тебе, робити щось, розвиватися. Дуже мотивує Торонто. Навіть мене, коли я от знаходилась тут, на площі, поряд ось ці крупні компанії, наприклад, EY, вони займаються акаунтингом, аудитом, бухгалтерським обліком, пропонують послуги для других компаній та роблять цей аудит. Тому, коли ти знаходишся у цій середі, ти теж починаєш щось робити. І те щось, скажімо так, хотіти ставити собі якісь цілі. Тому Торонто, навіть якщо ви не поїдете туди навчатися, я вам рекомендую поїхати до Торонто як турист, подивитися це місто, взагалі-то Канаду подивитися, бо це реально класна країна, вільна, прогресивна та дуже добра, скажімо так, до іноземців. Чому наш коледж? Чому його обирають студенти? Насамперед, тут є декілька речей. Перше, це ми посідаємо перше місце за рейтингу за довільністю навчання наших студентів протягом 8 років. Це значить, що студенти, які навчалися у нас, вони мають гарний досвід, який вони передають до своїх друзів, родичів та рекомендують Ніагара коледж Торонто для вступу і продовження навчання. Також ми є коледж номер один з точки дослідницької бази. Як я казала, дослідництво більше притаманне до університетів, але у коледжах ми також маємо лабораторії, ми також маємо оснащення, тому цей рейтинг теж стосується і до нас. Наприклад, на основному кампусі ми маємо унікальні речі, як вулики для програми commercial beekeeping, тобто для людей, які хочуть займатися бджілками у промисловому плані. Ми маємо свої сироварні, погреби, виготовлення вина. Це все у нас є на основному кампусі. На жаль, у центрі Торонто ми не можемо поставити вулики та зробити сироварні, але в нас дуже класний комп'ютерна лабораторія з абсолютно новими комп'ютерами, програмним забезпеченням, яке оновлюється. Студенти працюють на останніх версіях завжди, і це дуже круто, що ми поділяємо цьому увагу. Студенти, які приїжджають до нас вивчати гостіювання, для них також є зали, де вони тренуються на практики, як такий міні-ресторан, кажемо так, де теж є все необхідне для класного навчання. Якщо ми посмотримо на освіту, як я казала, це наш перший ступінь, далі нам потрібно шукати роботу, то такий процент, як 91 серед працедавців, які задоволені нашими програмами навчання, це дуже крутий процент. Ми маємо багато партнерську базу компаній з різних індустрій, які беруть наших студентів до роботи як на практику, так на стажування, кажемо так, або потім на
кваліфіковану роботу після закінчення навчання. Взагалі-то, коли я говорю про Ніагара коледж Торонто, наша головна місія коледжу, щоб студент змог потім працевлаштуватися. Це наша головна ціль, та з першого дня свого навчання ми працюємо зі студентами, не тільки даємо їм якісь академічні навики, які їм потрібні, а також ми надаємо їм такі, як це правильно сказати, рекомендації щодо пошуку роботи. Але зараз чуть детальніше. Коли ми говоримо про студентів, котрі приїжджають у Канаду, освіта та студентське життя, воно не закінчується за партою, бо дуже важливо, щоб у студента була можливість, скажімо так, адаптуватися, зрозуміти, де, що, як проходитиме, тому ми проводимо дні орієнтації. Наш студентський сервіс організовує ребятам такі дні, коли ми розповідаємо про важливі деталі щодо страхування. Медична страховка, до речі, входить у вартість навчання у студентів у Канаді. Тому ми розповідаємо, як користуватися цією страховкою, де відкрити рахунок у банку, як це зробити, які документи потрібні. По поводу проживання, стосовно кар'єри, це все ми розповідаємо студентам з першого дня їх навчання у Ніагара коледж Торонто. Плюс ми організовуємо різного роду івенти, наприклад, пару місяців тому в нас був Хеллоуін, в нас було Різдво, зараз ми готуємося до Істера, тому івенти проходять, студенти зустрічаються один з одним, спілкуються, знайомляться та робиться такий нетворкінг. І взагалі-то студентське життя – це те, що хочеться потім згадувати з такими теплими моментами, як я говорю іноді студентам, що повинно бути то, що ти можеш згадати, посміхнутися, але ти нікому про це не розкажеш. Ось ці моменти ми також раді робити для студентів. І ми говорили з вами про розміщення студентів, але щодо коледжу, ми допомагаємо студентам, ми допомагаємо підібрати варіант проживання. В нас є цілий відділ, який займається розташуванням студентів. Це можна зайти на наш сайт і подивитися доступні варіанти ось тут. Кому буде цікаво, ми з вами поговоримо. Та ось стосовно кар'єри. Я вже вам сказала, що ми маємо партнерів, що ми допомагаємо студентам, але як саме? В першу чергу ми проводимо кар'єрні івенти, де ми розповідаємо про як написати резюме, як скласти мотиваційний лист до працедавця, бо для канадських роботодавців це обов'язково написати, чому ти обрав цю вакансію, трохи про компанію розповісти. Ми це розказуємо студентам. Ми розказуємо, які є типи співбесіди у Канаді. Ми запрошуємо спікерів з наших партнерських організацій. Наприклад, ми запрошуємо HR, менеджерів з персоналу, хто розповідає студентам нашим, як проводиться відбір на ту чи іншу позицію у цій компанії. Плюс ми організовуємо такі кар'єрні ярмарки. Вони дуже розпространені у Європі, я це знаю,
Але у Канаді вони проходять дуже класно та дуже корисно, бо не тільки приходять роботодателі, працедавці, але ще виступають такі знамені, такі суперстар індустрій різноманітних. Вони діляться своїм досвідом, приходять випускники нашого закладу, розповідають, де вони працюють, як вони туди попали. Та, звісно, це теж нетворкінг, коли ви можете познайомитися з роботодавцем або познайомитися з студентом, та він вас порекомендує йти далі. І саме найголовніше, що ми робимо, це приватні консультації з кар'єрним центром. Це дуже важливо, коли є хтось, хто може допомогти тобі у цьому твоєму першому пошуку роботи після навчання. Якщо ми говоримо про Канаду і про Ніагара коледж в цілому, 96% студентів знаходять роботу після навчання на протязі 6 місяців. Ми говоримо з вами про кваліфіковану роботу за спеціальністю, да, за фахом за своїм, тому це дуже крутий показник. І коли ми говоримо про освіту в Канаді, багато наших студентів говорять, що це дуже класна інвестиція у себе. Ось. Тут є декілька партнерів із списку, з якими ми працюємо. Наприклад, це Group M, це крупна маркетингова агенція у західній півкулі. Це США, це Канада. Це компанія, яка дає послуги іншим установам, фінансовим установам, навчальним закладам, усім компаніям, яким тільки можливо собі уявити, щодо маркетингу, аналітики, запуску якихось брендів, продуктів і так далі. Якщо ми говоримо, наприклад, про CN Tower, це знаменита башня у Торонто, та це бренд, і це бренд, над яким працюють люди з різних галузей, це і IT, це і івент-менеджмент, це і готель-ресторанна справа, це і бізнес, це і менеджмент, акаунтинг і таке інше. Не буду далі розповідати про усі компанії, бо так можна просидіти до ранку. Але коли ми говоримо про Канаду та вибір вашої спеціальності, вам треба здалегідь звернути увагу на попит цієї спеціальності у Канаді. Тому якщо ви хочете вибрати якусь гарну спеціальність, я рекомендую вам зайти на сайти пошуку роботи у Канаді JobBank та CA.Indeed та продивитися, що зараз потрібно ринку праці у Торонто. І це насамперед буде, кажемо так, ваш орієнтир з вибору професії. Що ми пропонуємо студентам? Ми студентам пропонуємо програми навчання з бізнесу, з IT, якщо ви школяр та закінчуєте своє навчання зараз, або ви студент першого та другого курсу та хочете перейти до Канади, вам потрібно розглядати програми undergraduate. А якщо ви вже молодий спеціаліст, котрий зараз закінчує четвертий курс або закінчив вже університет та працює в Україні, ви можете роздивлятися програми Graduate Certificate. Тут ми пропонуємо також програми по бізнесу, ми пропонуємо програми по Human Resource, це людина, яка займається рекрутингом, адаптацією, навчанням персоналу, та програми Hospitality і Tourism Management, котрі направлені на студентів,
які хочуть працювати з людьми, оказувати якийсь сервіс, працювати у готелі, у ресторані, у авіакомпаніях, у організації івентів. Це все про хоспіталіті. Для вступу вам буде потрібно атестат про повну загальну освіту для школярів, і якщо ви випускник ВНЗ, то вам потрібен диплом бакалавру. Якщо ви будете подавати до нас заявку зараз, і у вас ще нема атестату або диплом бакалавра, ви можете подати випіску своїх оцінок за останні 3 роки з перекладом на англійську мову. Та цього на етапі зарахування буде достатньо, а потім, як то тільки ви отримаєте свій атестат, ви зможете нам його дослати. Та, мабуть, найголовне те, що потрібно вам, це англійська мова. Підтвердження володіння англійською мовою. Це можна зробити екзаменами з англійської, наприклад, IELTS, TOEFL, Duolingo ми теж приймаємо. Ми приймаємо тест Pearson. Я вважаю, що в нас найбільший вибір екзаменів, який тільки може бути до вступної кампанії. Тому тут ви можете роздивитися таблицю. Для школярів це ось ці бали. Якщо випускник ВНЗ, то вам потрібно дивитися на ці бали. Також я рекомендую вам звернутися на індивідуальну консультацію в Лиман для того, щоб вони змогли вас трішечки проконсультувати по насамперед вашому кейсу. Який рівень є у вас, ми також можемо предоставити вам тестування з англійською мовою від коледжу, щоб подивитися, який рівень володіння англійською мовою є зараз, чи можете ви здавати вже тот же IELTS, наприклад. Вартість навчання. Вартість навчання вказана у канадських доларів, та це для школярів 15 724 канадських доларів за рік. Тобто це 2 семестри. Ось. Для студентів-випускників це 16 974 канадських доларів на рік. Також хочу зазначити, що для студентів, які к нам вступають на програми, тривалість навчання – це 2 роки. У канадських коледжах є різні програми навчання. Це 2 роки дипломна програма, це 3 роки адванс-диплома програма та 4 роки бакалавр. Як я казала, бакалавр – це більше притаманний до якихось наукових речей. Наприклад, computer science – це 4 роки навчання. Програмування комп'ютерне, computer programming – це 2 роки навчання. Тому в нас всі програми, вони практичні. Це теж вища освіта, але без такої собі академічної мішури. Я завжди кажу, що на програмах дипломи студенти отримують тільки практичні навики, які їм потрібні десь і зараз, і без, скажімо так, філософії, англійської мови, літератури і так далі. Для студентів, які к нам вступають після вузу, після, я маю на увазі, українського університету, то для них програма триватиме 1 рік. Це такий, скажімо так, це не магістратура, бо магістратура в Канаді дуже схожа на нашу аспірантуру. Це щось, як в нас був спеціаліст. Ось це graduate certificate. Але це дуже класні програми, які триватимуть 1 рік. Ви після них можете перекваліфікуватися трішечки, ви можете зробити собі якусь нову спеціалізацію. Наприклад, ви тут навчалися на економіці, а хочете працювати фінансистом.
наприклад. Та ви можете взяти програму Business Finance на програмах Graduate. Це такий, як приклад, та, що роблять студенти. Ось. Така, скажімо так, невеликий бонус від коледжу. Ми даємо стипендії студентам, але стипендії не в нашому сенсі, коли ми виплачуємо по 2000 доларів на місяць студентам. Ми даємо одноразову стипендію, як така знижка на навчання 2000 канадських доларів. Тому вартість навчання вийде десь приблизно в американських доларах, кажу, десь 11 тисяч, 11,5 тисяч доларів американських на рік. І це найбюджетніший варіант сьогодні, який ми маємо у англомовних країнах. Як я казала раніше, студенти після закінчення навчання, вони можуть залишатися у Канаді та працювати. Після державних навчальних закладів студенти мають можливість отримати дозвіл на роботу до 3 років. Якщо студенти вступають до наших програм, ви також маєте цю можливість, бо ми державний навчальний заклад. Студенти подаються на цей дозвіл на роботу під час закінчення свого навчання у коледжі та залишаються на працю у Канаді легально. Ви можете працювати у будь-якій провінції, у будь-якому місці. Ви не прив'язані до працедавця. Ви працюєте у Канаді один рік як кваліфікований персонал, та ви вже можете подаватися на посвідку на постійне проживання у Канаді за програмою Express Entry, але не буду розказувати про імміграцію, бо я не ліцензований імміграційний консультант, я не можу про це говорити, але ви повинні знати, що Канада – це країна, яка дозволяє вам, в першу чергу, не те, що заробляти, а отримати цей досвід, робочий досвід, який ви можете використовувати або в Канаді, або десь за кордоном. І зараз я буду рада відповісти на ваші запитання. Якщо ви не проти, я, мабуть, перейду на російську, бо чую, що не змогла донести до вас інформацію у тому обсязі, якому могла. Але дуже дякую, що ви мене дослухали до кінця. Так. Дякуємо, Анна. Так, я бачу питання, у нас є. Так. Вступ відбувається одразу після 11 класу, без підготовчого року. Чи є вступні іспити? Так, ви вступаєте до Канади без підготовчого року, одразу після 11 класу. Вступних іспитів немає. Ви вступаєте на основі ваших оцінок і на основі вашої англійської мови. Який диплом отримують по закінченню навчання? Якщо ми говоримо владу, що ви вступаєте на програми диплома після школи, то ви отримаєте диплом, це так і називається у Канаді, державного закладу. Якщо ви вступаєте к нам після університету, то це postgraduate certificate. Після випускний сертифікат. Я не знаю, як це перекласти гарно, але треба розуміти, що канадська система освіти, вона дуже відрізняється від української, коли ми маємо тільки бакалавріат або магістратуру. Ці програми, вони ніяким чином не схожі, ми не можемо знайти альтернативу, бо дипломна програма у коледжі у канадському – це не коледж в Україні, бо студенти вступають після закінчення школи, тобто у Канаді це 12 років навчання, в Україні це 11. Так, скажіть, будь ласка, graduate – це магістратура? Як я казала, це щось схоже на магістратуру. Тут я, наверное, перейду на русский, чтобы немножко объяснить суть.
Graduate Certificate, она позволяет студентам в чем-то узкоспециализироваться. Это очень популярные программы даже среди канадцев, потому что, например, закончив программу по компьютерным наукам, вы, например, хотите заниматься разработкой мобильного приложения. Такой программы на магистратуре не будет, потому что это не исследование. Вы не исследуете, не знаю, крылья бабочек. Вы учитесь чему-то конкретному. Поэтому такие программы, они будут представлены на Postgraduate Certificate. Это программы, которые помогают ребятам либо в чем-то переквалифицироваться, либо узкоспециализироваться. Например, у меня очень много ребят, которые обращаются, закончили здесь у нас агрономы, юристы, и хотят поехать в Канаду. Поступать им еще раз на агронома абсолютно нет смысла. И нет такой магистратуры именно агронома, потому что какая здесь исследовательская часть? А юриспруденция, вы сами понимаете, что поступить, когда мы учим здесь украинское законодательство в Канаде, оно не совсем релевантно. Соответственно, ребята идут на похожие программы, например, там международные отношения. Это также программы, которые связаны с постгрэдиат, они преподаются в колледжах. Яка ціна навчання, чи є проживання? Да, я говорила о том, что цена обучения в американских долларах составит в среднем где-то 11,5 тысяч американских. Проживание также мы помогаем студентам с подбором резиденции, то бишь общежитий, либо можно снять комнату у канадцев, что мы называем принимающими семьями. Можно поступить 16 лет, до 18 лет не нужен опекун. Если вы заканчиваете 11 класс, сейчас 16 лет, да, можете поступить, опекун нужен будет. У нас на кампусе есть человек, который подписывает эту бумагу для опекунства, поэтому за это вы не думаете. Расскажите про умову ступу после 8 класса. Юрий, как я сказала, в колледже в Канаде вы можете поступить только после 11 класса, поскольку это высшее учебное заведение. Тобто грейдю це як після дипломного освіта. Да, вот что-то очень похожее, вот я сказала, специалист наш, да, вот где-то, знаете, вот вроде бы перебакалавр, но не до магистр. Но это крутой билет вам переехать в Канаду, потому что магистратура в Канаде, это как аспирантура у нас, это действительно сложно. Вы берете какую-то одну тему для исследования, вы работаете над ней, и плюс ко всему магистратура в Канаде стоит зачастую от 25 тысяч канадских долларов, то есть не меньше 23 тысяч американских. Вот, поэтому студенты предпочитают брать в экономических целях программу Graduate Certificate в длительности обучения, потому что Graduate – это один год, на магистратуре нужно учиться 2-3 года, а это расходы на проживание, вот. Поэтому такие программы, они очень популярны. Опекун платный, за письмо вы платите опекуна, в зависимости от какого опекуна вы берете. Если у вас есть какой-то конкретный кейс, я вам предлагаю сделать звонок, потому что, я так понимаю, что, наверное, вы уже связывались и уже немножечко знаете или поступали в Канаду, поэтому если вам нужно будет по поводу опекуна более какая-то детальная информация, свяжитесь с Анной, сделаем звонок и с вами обсудим этот вопрос. А от щодо диплому, після 2 років навчання, який диплом отримують? Диплом. Да. Mm-hmm. Он так и называется. В Канаде это очень популярная программа, потому что сами канадцы, они тоже, в принципе, идут изначально на диплому. Получают для себя специализацию. Идут, работают, получают опыт работы. Если для своего какого-то карьерного роста понадобится бакалавриат, да, вот это первая научная степень, бакалавриат – это научная степень, люди берут ее себе заочно, то есть они работают и параллельно доучиваются. Вот эти вот кредиты, которые ребята получают на дипломной программе, вы можете их сделать как трансфер на вашу программу дипломную. И вы, получается, не заново поступаете на бакалавриат, а вы доучиваетесь, не отвлекаясь от работы, да, получая заработную плату,
и учитесь параллельно. Более того, очень классно делать бакалавриат в топовых университетах, которые для международных студентов стоят по 50 тысяч, а когда вы получите вид на жительство в Канаде, вы в них можете учиться по цене канадских студентов, это 7-10 тысяч канадских, то есть по цене колледжа. Что еще приятнее, когда вы работаете, вы совсем, скажем так, этого не чувствуете, можно там оплачивать помесячно учебу и так далее. Вот. Так, дякую, Анна. А в мене ще питання, наприклад, під час от зараз пандемії, як навчання відбувалося? Це було онлайн і зараз чи відновилося вже повністю заняття? Да, значит, программы мы вели онлайн для студентов. Это была система, иногда мы выходили на кампус, это была high-flex система, когда студенты могли посещать занятия онлайн, офлайн. Сейчас были ужесточения по омикрону, и поэтому студенты учились полностью онлайн, но занятия были не в записи, а такие live, скажем так, занятия с преподавателями, поэтому студенты были полностью погружены в занятия. С 1 марта сейчас мы упрощаем в Канаде все наши ограничения, скажем так, студенты будут выходить учиться на кампус. Наконец-то, мы этому очень рады. Mm-hmm. Спасибо, оплата возможна помесячно за учебу? Нет, в Канаде оплата идет по семестровой, это минимально. То есть для международных студентов оплата идет по семестровой. А от щодо екзамену, щодо знання англійської мови, чи можливо, якщо за відсутності сертифікату, здати якийсь внутрішній іспит в коледжі? Внутрішніх екзаменів у нас, к сожалению, таких нет, які будуть прохідні. У нас є програма англійського язика академічного. Вот туда можно, вы сдаете тестирование внутреннее, поступаете на академический английский. И вот то, что вы спрашивали, да, у нас был первый вопрос по поводу підготовчий рік. Вот если студент не знает английского, он к нам едет на такой подготовчий РИК, когда он учит английский на кампусе колледжа, и туда можно поступить с внутренним экзаменом. Когда мы говорим с вами за поступление на дипломную программу, вы можете сдать Duolingo $50, сидя дома, очень легко и просто. Так, дякую, Анна. Ну, я бачу, запитань немає. В кого ще запитання, скористайтесь можливістю, будь ласка, пишіть, кого що цікавить. Да, и хотелось бы отметить то, что, возможно, сейчас, да, вопросов не будет, но вопросы появятся после, поэтому не стесняйтесь записываться на индивидуальные консультации. Те, кто захотят пообщаться со мной, всегда рада, обращайтесь к Анне, организуем нашу такую трехстороннюю встречу. И спасибо вам огромное, что уделили свое время в понедельник вечером, когда вот, скажем так, все загружены работой, вы нашли время послушать меня. Я вас очень искренне благодарю и надеюсь, что в любом случае мы с вами встретимся в Канаде. Дякуємо дуже вам, Анно, за дуже гарну таку цікаву презентацію, інформативну. Я також зараз висвічу наші контакти на екрані, щоб ви собі занотували, кому цікаво, і в разі питань, будь ласка, звертайтеся. Ось, наші контакти на екрані, будь ласка. Тому, якщо в когось зараз немає запитання, вони з'являться потім, то, будь ласка, можете писати нам чи телефонувати, ми завжди раді вам відповімо. Можемо також зробити консультацію чи відеозвінок з Анною, власне, з представником коледжу. Тому, можливо, так буде ефективніше навіть. Так. Ну, тоді всім хорошого вечора, хорошої продуктивної неділі. И буду ждать от всех вас обратной связи, кому будет интересно пообщаться со мной индивидуально по вашему вопросу относительно подбора программ, да, будем работать с вами вместе с Лиман Стадии Прод. Всем всего доброго, до свидания. Все, дякую, Анна, до побачення всем. Аня, до свидания.